Особливо підносимо свої молитви до великомученика Юрія Переможця і переконані в тому, що він чує їх і підносить перед престолом Всевишнього. Тому неодмінно з Божою допомогою ми здолаємо ворога, ми здолаємо навіднього антихриста Путіна, який вирішив знищити наш український народ, чинити черговий геноцид по відношенню до нього. День пам'яті святого великомученика Юрія ми посвячуємо ці ленти на знамено, яке несеться попереду і засвідчує, що ми йдемо шляхом правди, тому і переможемо. Слава Богу!